націоналісти, перебуваючи у владі, вони завжди додаватимуть правильного напрямку розвитку держави. І в даному випадку, в тому числі в цьому питанні, про яке ви говорите, я пригадую ту саму революцію гідності 8 років тому назад. Як наші ж партнери тоді по Майдану стягували мене з трибуни і просили, щоб я не вітався «Слава Україні». Це ще було тоді, грудень 13-го року. Це хто таке робив? Коли мені, ну, ви що, забули, як починалася ця революція, як говорили, що «Слава Україні, героям слава» – це бандерівське гасло, яке буде розколювати Майдан? Ви що, забули 1 січня 2014 року, коли «Свободі» заборонили проводити урочистості з нагоди Дня народження Степана Бандери на території Майдану? Що це, виявляється, буде загрожувати Майдану? Ви що, забули, як свободівців пісочили за те, що повалили пам'ятник Леніну на Бессарабці?